Комісія застала на ДП «Хмельницьке» поблизу Цвітохи Славутського району знайому вже картину. Зачинену контору, зачинені ворота, керівник на дзвінки не відповідає. Візит цей далеко не перший, тож діяти вирішили за наказом головного державного виконавця відділу примусового виконання рішень Управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції в області Олега Секрети, який дав вказівку потрапити на територію підприємства, оглянути його майно та описати ліквідне, аби погасити хоча б частину боргу, який загалом не тільки в пенсійний фонд складає 796 526 гривень. Неодноразово ми виїжджали, ні бухгалтера, ні керівника на місці виявлено не було, в зв'язку з чим перевірити бухгалтерію не становилось можливим. Працівники пенсійного фонду кажуть, теперішній керівник підприємства Іван Донканич обійняв посаду в грудні минулого року, знаючи напевно про величезні борги, що виникли, зокрема, до пенсійного фонду в 2009 році. Поки існує заборгованість, на підприємстві працювало понад 20 осіб. І всі ці особи мають потенційний шанс залишитись без соціальних виплат. Такий шанс мають і 8 працівників, які зараз з різних причин не залишають підприємства, хоча роботи тут уже й для них немає. Нацять тваринницьких ферм, де колись красував гладкими боками голландська худоба, порожні в одній за реєстром 90 голів ВРХ. Насправді трохи менше – у 18-ро. У господарстві є 5 корів – Тюля, Сумочка, Білашка, Камелія та 302. Доглядає їх єдина доярка – Олена Ковальчук. Зараз худоба випасається на вулиці, а коли стане холодно, пані Олена каже, худобі їсти буде нічого. Ця доярка – єдина жива душа, з якою нам пощастило поспілкуватися на підприємстві. Та й та з острахом в очах за наслідки розмови та з тремтінням у голосі. Жінка сьогодні – іменинниця. Господи Боже. Мене питаєте, мене все такого трусить, я не можу про це розказувати. Цього дня Олену Ковальчук передову доярку завжди вітали на роботі. Свій день народження в 2013-му жінка зустрічає на роботі самотня. Всі були приміщення повністю забиті. Я ще доїла корови голландські, тоді нам завезли. Це атомна, ну тут нами розпоряджалася. Ну то коня тут був шикий блеск, кругом порядки. А ще конеферма, потужний технопарк, кладовище, якого ви бачите, тік, зерносховище, їдальня для працівників, добротно асфальтовані дороги і навіть обладнані для курців альтанки. Але атомна відмовилася від підсобного господарства, і з того часу можна констатувати повільну деградацію підприємства. Хоча у ДП «Хмельницьке» справи кепські, про його банкрутство зараз ще не йдеться. У державного підприємства ще чимало майна, землі, і за бажання його можна реабілітувати. Звісно, самого лишень бажання тут замало, потрібні кошти і чималі. Не для наведення колишнього шику і блиску, а щоб виборсатися з боргової ями, яка з кожним роком глибшає. Однак описати все майно на державному підприємстві не можуть, згідно закону, мають залишити задіяне в технологічному процесі. Та й усе решта вимагає ретельної перевірки. Таке підприємство навіть з боргами – ласий шматок, земель вдосталь, споруди в гарному стані, але продати його не можуть, діє закон про відчуження державного майна. Тож ДП «Хмельницьке» зазнає подальшої руйнації, а його 8 працівників із середньою зарплатою 533 гривні 30 копійок, яку отримують почорнілим вівсом, усе ще чекають, кращі часи обов'язково настануть.